Аллилуйя! Давайте закричимо і заплескаємо. Аллилуйя! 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 З радістю обніми двох-трьох людей. Тільки не поламай ребра. Просто обніми, обніми. Скажи, я люблю тебе. Любов'ю Ісуса Христа. Я радий тебе бачити. Алілюя. Нехай ця радість буде з твого серця. Алілюя. Слава Богу. Слава Ісусу. Алілюя. Слава Богу Небесному. Амен. Сьогодні день, який створив Господь. Вчорашнього дня вже нема. Може, в тебе залишилась ностальгія, але його вже нема. І ти його ніколи не вернеш. Завтра іще наступило. Не наступило. Є тільки сьогодні. І є тільки тепер. Одне із імен Бога – це «Я є тепер». Одного разу фарисеї прийшли до Ісуса Христа і запитали, як тебе звати? Якщо тут є Юра Раби, я знаю, що він Юра, а його прізвище – Раби. Я запитав, Юра, як тебе звати? Він скаже, мене звати Юрій Раби, чого ти мене, Сергій, питаєш, як мене звати, якщо ти знаєш? Фарисеї прийшли до Ісуса і питають, як тебе звати? Як ви думаєте, вони були в кризі? Вони? Окей. Нові слова ми вивчили. Що таке ідіот і що таке опортуніст? Чого вони питали Ісуса? Ти Ісус. Вони його не називали Христом. Він був просто Єшуа, що по-гебрейськи означає «спаситель». І вони приходять і кажуть, Ісус, як тебе звати? А він не сказав Ісус. Він сказав, знаєте що? Мене звати Яхве. Я той, хто є. Чому вони його почали запитувати? Тому що вчора він сказав, я дорога. Ще раніше він сказав, я життя. Перед тим він сказав, я є правда. Що він ще казав? Я двері. Я світло. Я пастир добрий. Я є істина і життя. Він так себе називав. І вони кажуть, ти хто вообще? Ти хто? Ти хто? Ти дорога чи ти двері? Ти правда чи ти життя? Хто ти? Відповідь Ісуса Христа потрібно інтерпретувати так. Я є той, що тобі зараз треба на даний день. Я є той, хто я є для тебе сьогодні і тепер. Якого Бога ти потребуєш зараз? Якого Христа, помазанця, Месію, тобі треба зараз. Іменно тепер, в цей день. Якщо ніякого, то ти ніяк. Чому сьогодні багато чому сьогодні багато християн? І чому сьогодні багато церков? Ніякі. Або ніякі. Як правильно? Ніякі, ніякі. А знаєте чого? Тому що для них Бог вчора або завтра. От коли він прийде, ми заживемо. Тільки невідомо де. На небі, на землі, в потойбічному світі. Де? В раю на землі буде жити вічно. Бог – це сьогодні. Амінь. І якщо ти сьогодні хочеш і називаєш Бог, мені треба сьогодні правда, він стане для тебе правдою. Якщо ти бачиш, що підкрадається до тебе якась гниль в костях, так? Ти кажеш, Бог, ти для мене життя. Алілуя! Ти життя. Я називаю тебе сьогодні. Ти життя, ти життя, ти життя. Він прийде до тебе як життя. Якщо якийсь вірус, грип підходить до тебе, або якась там хвороба, болячка хоче до тебе торкнутися,
Як ти його називаєш? Цілитель. Єгова Рафа. Ти Рафа, Яхве Рафа. Я є тепер хто? Рафа. Ти сам найліпший терапевт. Ти сам найліпший сімейний лікар. Алілуя. Амен. Я тебе називаю сьогодні. Він приходить і каже, я є Рафа. Амінь. Як ти сьогодні називаєш Бога? Хто він до тебе зараз? Хто він до тебе зараз, тепер? Фінанси? Не вистачає фінансів. Як його треба назвати? Ну, в когось не вистачає. В кого вистачає? В кого вистачає? Раз, два, три, чотири, п'ять. Коротше, цей лівий сектор вистачає. Правий сектор. Правильно, диспути потім в річку, диспути в річку. Наташа, диспути в річку, добре? Тепер, взагалі, а на що Бог дає тобі, щоб тобі хватало? Ви ніколи не думали? Взагалі, ви хочете бути багаті? Я хочу бути багатим. Та я вже багатий. Амінь! Що за питання? Тому що все, що необхідно для життя і благочестя, в тебе є всередині. В тебе скільки? Четвертина Христа? Чи одна третина? Чи одна десята? Скільки Христа в тобі? Весь Христос. Просто треба, щоб ти весь Христос, який всередині в твоєму дусі, да, проявився куди? Назовно. Навіщо? Навіщо Бог хоче, щоб ти процвітав? Знаєте, є теологія процвітання, а є теологія антипроцвітання. Якщо дивитися в Біблію, Бог хоче, щоб ти процвітав. Якщо ми читаємо книгу, останню книгу Нового Заповіту, Апокаліпсис, що воно значить? Кінець. Але чи знаєте ви, що кожен кінець – це початок чогось другого? Кінець старого – початок нового. Якщо в твоєму житті прийшов кінець, кричи «Алелуя». Тому що автоматично приходить початок. Ти неубиваємий. Твій дух вічний. Ми вчора говорили, що Бог – майбутній Всесвіт – дає кому? Тим, які створені в Христі Ісусі. Тим, які є нові в Христі Ісусі. Той в Христі Ісусі, той створіння нове. Повністю нове. Не відрихтований старий жигун, на якому ми стільки фарби і стільки рештовки. Ігор Нагорнюк, ти тут? Таке буває, правда? Приїжджає там Волга, а там ось стільки фарби, стільки шпакльовки, рихтовки. Ти не відрихтований. Ти, як кажуть, братню. Рихтовка – це не по-українськи? Ти братню. Інші мови. Алілуя! Ти повністю новий. Поки ти себе не побачиш новим, амінь, ти бавишся в церкву. Це не церква, це клуб художньої самодіяльності, де виступає хор імені Вірьовки, потім дитячий колектив, а потім колектив дитячого садика. Ну якщо є відкриття, що ти нове творимо в Христі Ісусі, нове, нове творимо, все набуває змісту. І ти стріляєш і попадаєш в десятку. Твій прицел не збитий. Бо хоче, щоб ти процвітав. І не тільки, щоб ти цвів, але щоб ти приніс плід. І щоб твій плід перебував. Біблія каже, що ми збагатились його бідністю. Якщо його бідність зробила нас багатими, то яке багатство зробить нас багатими?
Я відкриваю дуже багато вікон, ви мені нагадаєте, якщо я ще якесь вікно не закрив, тому що ми відкрили про апокаліпсис, так? Кінець. Ми читаємо, що там вулиці із... така вулиця, як на парковку тут заїжджати, там така яма здорова, що ви раз знаєте, так? Аж дном чекаєш, заїжджають, бу-бух, і йдуть класний мерседес їде, ну, як нове творимо, їде, і в ту яму, хлюсь, бу-бух. Я аж чекав, ви таке читаєте апокаліпсис? Там такі ями в небі чи в Новому Єрусалимі, амінь. Вулиці з ямами. Амінь. А він вірує. Він в дусі. День. П'ятниці. Написано, що вулиці з чистого золота. Правда? Ми не будемо жити в землянках. Ми не будемо жити на небі в бліндажах. Ми їздили в зону ЦЦО. Чи ООЦ, як воно зараз називається, коротше, зона АТО, так? Поле, нічого немає. Зупиняємося, хлопці вилазять. З нікуди. Настільки замасковані землянки, вилазять. Тому що там рядом річка, а на другій стороні сєпари. І вони замурзані, збідовані, замучені. Тому що живуть в таких польових земляних умовах. Бог сказав, я прийшов, щоб ви мали життя. І життя з достатком. Бог хоче, щоб ти процвітав. Тому що якщо ми будемо управляти майбутнім Всесвітом, то ми повинні навчитися управляти тут, на цій землі, вже тепер. У нас повинні бути ці навики. Бог створив Адама і сказав, пануй. Над рибами, над птахами, над звірами, над тваринами і над всією землею. Ти є управитель. Амен. Божий план ніхто не поміняв. Ні закон Мойсея, ні закон старців, ні релігійний дух, ні традиція п'ятдесятників чи баптистів не відмінила Слово Боже. Правда чи ні? Ви тут чи ні? Це Божий задум. 10 талантів даю тобі 10 міст. Управляй. Коли ми розуміємо призначення, ми не будемо цим зловживати. Фактично, Бог благословляє тебе, щоб ти був у благословенні. Бог каже Аврааму, я благословлю тебе, щоб ти був в благословенні. І через тебе благословляться всі племена землі. Це є процес. Бог хоче, щоб ти процвітав. Бог хоче, щоб ти багатий був на всяке добре діло. Тому що саме багатство ні одній людині не принесе задоволення. Після того, як в тебе є там 10 мільйонів, ти не відчуваєш грошей. Правда хіба? Ви ж правда знаєте це, ні? Ні. Я жартую. Тому що один шлунок, одна подушка, одне ліжко, в двох мерседесах їздити не можеш. Знаєш? І там десь ті гроші лежать просто так. Для чого? Якщо ти не знаєш, що з ними робити, Бог їх тобі не дасть. Слухай, що тобі зараз скажу. Як тільки ти знаєш, що зробити з грошима, як тільки ти знаєш, що зробити з грошима, коли Бог тебе благословить, Він тобі їх дасть. Не вірите? Перевірте. То правда. То є правда. Бог дасть. Але справа в тому, що не всі можуть витримати багатство. Тому слава Богу, що Бог деяким людям не дав гроші. Може і тобі. Тому що можна вилетіти. Випробовування багатства – це дуже велике випробовування. Випробовування славою – це дуже велике випробовування. Але Божий план, щоб ти процвітав. Щоб ти був благословенням для других людей. Приходять люди, які потребують їсти. Ти їм можеш дати. Приходять люди, яким треба одягнутися. Ти їм можеш дати. Приходять багато дітей. Ти їм можеш дати.
Треба зробити якусь евангелізацію, дитячий будинок, сирітський будинок, допомогти воїнам. В тебе є що дати. Це є благословіння, яким Бог тебе благословляє, щоб ти був благословінням для других людей. Амен? Алілуя. Ми вчора говорили про ДНК церкви. Або про суть церкви. Що таке церква і для чого вона? І ми говорили, що саме основне призначення церкви, так? Це бути духовним представником Бога тут, на цій землі. І що Бог дає церкві новим людям, які заново створені в Христі Ісусі, майбутній всесвіт. І що через церкву відома всім початкам і всім ладам різноманітна Божа премудрість. Це треба завжди тримати в фокусі. Це треба завжди тримати в фокусі. Якщо цього не буде в фокусі, то церква мало-помалу перетворюється в релігійний клуб. Мало-помалу, як ми вчора говорили, починає заглядати куди? В труси. Релігійний дух дивиться в труси. Хто не в темі, то послухайте вчорашнього казання. Або запитайте, що таке? От пастор Юра. Тобі пояснити. Згадай Галатам і пинаша. Хто це може слухати? І ми говорили про те, що важливо говорити чи молитися на інших мовах, так? І ми сказали, як легко покласти на лопатки людей, які матюкаються. І не бути при цьому фанатом релігіозником. Ну ви цій людині ще можете сказати далі. Хочеш, щоб твій організм був чистим? Хочеш, щоб твій організм був благословенний? Хочеш, щоб твої клітини мали нормальну структуру води? Хочеш, щоб в тебе все було добре? Треба молитися на інших мовах. А він скаже, а я? А ти йому про Христа розкажеш. Ти йому путь спасіння розкажеш. І про хрещення Святим Духом. В одну секунду, хвилину, годину. Без всяких релігійних прибамбасів прийди в нашу церкву. Не клич людей, прийди в нашу церкву. Не клич. Там в парку, в автобусі, в таксі. Приведи його до Бога. І там під дубом хай получить хрещення Святим Духом. А потім готовенький приходить в церкву. Приведуть готовий продукт в церкву. Ви тут чи ні? Готових людей треба. Готову церкву. Написано в Діянні, покаялись і приєднались. Правда чи ні? Від проповіді Петра. Покаялись і приєднались. Хай люди каються і приєднуються. Це правильна новозавітня модель. І я вам скажу таку річ. Тут є Пентекостонополь, так ще як він називається. Можна петицію зробити. Перейменувати місто Рівне в Пентекостополь. Скоріше Володимирець. Якщо в церкві перестають молитися на інших мовах, це явна ознака деградації духа. Павло каже, я більше за всіх вас говорю на мовах, так? Чому йому треба було найбільше говорити? Тому що він був апостол? Ні. Тому що в нього в житті було стільки викликів, стільки перешкод, стільки бар'єрів, стільки переслідувань, стільки побиття, що без інших мов він би не вижив. Він молився в дусі, розумієте, він молився в дусі і з духа в його душу і в його тіло текла Божа сила. Текла Божа сила. І він все це перемагав силою того, хто його переміг. І він пише Тимофію, возігрівай дар, який є в тобі. Якщо дрова довго не ворушити, вони рано чи пізно потухнуть. Особливо це видно, коли вугілля насипати в піч. В старі часи ми топили вугілля, коли його насипати, і воно потім покривається кіркою. Його треба розшевелити. Рано чи пізно твоє християнство
покривається кіркою. Її треба розбивати, щоб туди доходив кисень, щоб тяга була. Щоб тяга була, щоб ти горів в дусі. Деякі люди, от наша конференція називається «Сучасна церква» або «Актуальна церква». Це не просто модерна церква. І я не буду говорити сьогодні, що нам, які нам лампочки, LED-екрани зробити, так? Який нам дим пускати, щоб була картинка хороша. Це все просто техніка. Як структуру, це теж треба, так? Но я сьогодні буду говорити іменно про саму суть церкви. Без чого церква не може бути церквою. Без чого це все просто єруда. Це ДНК церкви. Це те, що робить тебе особливим. Важливо, щоб в нас було то, що треба людям. Хтось каже, зараз вийдеш на вулицю, з плакатами стоїш, з буклетами стоїш, з саксофоном стоїш, з музикою стоїш. І люди ходять 10-ю дорогою. Тяжкі часи настали, ніхто не хоче каятися. Я вам скажу, це брехня. Це є велика брехня диявола, в яку церква повірила. Тому що людям завжди, завжди цікаве спасіння і життя вічне. Хіба не так? Людям завжди цікаве уздоровлення, хіба не так? Людям завжди цікаве, а що буде після смерті? Людям завжди цікавий Бог. Якщо б цього не було, то б не виникали нові секти. І жінки-олігархи не їхали би в Тібет шукати якогось гуру, щоб там їсти місяць яблука і вернутися з легіоном демонів. Ви мене чуєте чи ні? Чому вони платять страшні гроші, сидять там місяцями? Тому що вони шукають спасіння своєї душі. Не якийсь там перегляд, не якісь фобії, не якісь проблеми. І вона думає там знайти. В церкві, в тобі це все є. Я приходжу на заняття одне, і тренер каже, Сергій Васильович, тут є одна Ніна, вона хоче кинути курити. Їй зять сказав, якщо вона кине курити, він подарить їй автомобіль. Хороша мотивація. Мотивація хороша, а вона не може кинути курити. Уяви собі. Кинути курити коштує 20 тисяч баксів. Нормально. Нормально, правда? Жінці де тут 50 років, 55. Вона каже, я їй про вас розказувала. Помоліться за мене. А, наполовину, так? Половина не спрацює. Це забрало 10 хвилин, щоб вона покаялася, прийняла Ісуса Христа, відрікла свій тютюнопаління і прийшовши додому, викинула всі цигарки, всі пачки. Я не знаю, що буде далі, так? Вона після занять вона стояла, плакала, трусилася і пішла щаслива. Якщо в тебе є то, що люди потребують, вони до тебе будуть приходити. Є фрукти-муляш. В позатій хаті в Києві там стоять такі красиві яблука. І ти деколи думаєш, що вони справжні. Ти підходиш раз, а воно не то. Зараз настільки навчилися підробляти квіти, що ти навіть не знаєш, здалека вони справжні чи вони штучні. Правда чи ні? Підробка. Ти підходиш яблуко взяти, а це муляж. Другий раз ти туди не йдеш. Люди приходять в церкву взяти яблуко. А то пластик. Пластмасове християнство відбиває людей від церкви, від Бога. Ви мене чуєте чи ні? Ти пластмаса, чи ти реальна людина Божа? І не треба. Яблуня не бігає за людьми.
Яблуня, на якій є яблука, приваблює людей. Зараз почнуться черешні. І на черешню будуть злітатися пташки, шпаки. Хто живе там, де росли черешні, знає. Стаями. Тепер заплющу очі. Всі заплющили очі. Ти теж. Ти теж. Оксана, заплющу очі. Ода, я сказав заплющити очі. Пастор Міша, заплющу очі. Михайло, Михайло. Заплющу очі. Ні, серйозно. Очі, да, от, бачите. Ви думаєте, коли ви про... Можете ще, ну, тривайте, може. Ви думаєте, коли ви проповідуєте, вас люди розуміють? Ви думаєте, коли ви проповідуєте, вас люди чують або слухають? Ще тримати? Тримаю. Видіння побачиш. Шпаки, що ж там бачите? Та я так між іншим сказав. Ми думаємо, що сказавши проповідь, ми успокоїли свою совість, тому що ми нам сказали правду. Та це, взагалі, якщо він на Фейсбуці сидів, то задумався про базар, чи про машину, чи про Польщу. А тепер заплющте очі. Знову. Вже чують, вже чують. Я сказав заплющити очі, всі заплющили. Перший раз пару чоловік заплющили. Бо це тест. Ну, Юра Рабий зразу заплющив. Я ще їх не відкривав. Чи можеш ти побачити свою церкву? Як черешню, на якій плоди і туди прилітають стайно, туди прилітають зграєні птахи. Дивись, поки не побачиш. Поки не побачиш свою церкву, повну дарів і плодів. Церква дає плоди і дари, приваблює, зграє пташок. Амен. Можна відкрити очі. Якщо ти це побачив, і Бог тобі ще щось сказав, запиши. Це не є конференція для інформації. Це конференція для Духа. Очікуй, що Бог поміняє твій дух. Бог змінить твій дух. Так, деякі ще й досі не відкрили очі, вони або в відінні, або в виступленні, або в сновідінні. Тоже непогано, тоже непогано. Розумляю. Вас коли-небудь мер міста кликав? Ну, до себе. Кликав. З ним постояти, поснідати. Він сам приходив. Це добре. Але якщо мер міста приходить до тебе в церкву, значить ти не є маргінальна церква. Якщо ти йдеш до мера, то тебе маргінальна церква. Він тебе використовує. Ну якщо він приходить до тебе в зібрання, значить в тебе є сила, в тебе є плоди, які можуть притягнути навіть мера. Просто мера використає. Якщо від Бога, чому би ні? В смислі від Бога? Коли я був... Ну не всі люди призначені бути мерами. Ну не всі, багато. Але якщо вони покликані. Коли я був в Південній Африці, там був пастор з Нікарагуа. І вони до мене підійшли і кажуть: «Благослови Нікарагуа!» І знімають на відео. Каже, ми хочемо це показати. І на мене зійшов Дух Божий. І я просто благословляв країну так, що мурашки йшли. Я йому кажу: «Бог хоче, щоб ти був наступним президентом Нікарагуа». Там зараз Ортега, пам'ятаєте? Ортега ще з часів Радянського Союзу. Ходить сам. І цей пастор,
Він мені встав і каже, да, я член по нашому Верховної Ради їхньої. В тому числі він пастор і член Верховної Ради. Він каже, да, я буду балотуватися на президента. Ти сказав правду. Амен. Тебе на чорних помазав. Нікарагуа, вони латиноси. Вони не зовсім чорні. Ну такі як цигани. Кольорові. А вони кольорові. Дуже важко жити в майбутньому з людьми з минулого. Неможливо. Це неможливо, сказав пастор Микола. Уявіть, що в вашій квартирі живе людина, яка жила 100 років тому назад. Їй треба все пояснювати, їй все треба говорити. І якщо вона ще слухає, це все нормально. А якщо вона свій час хоче тобі сказати, нав'язати, це неможливо. Церква з минулого не може служити сучасним людям. Неможливо. Церква як організація, вона має деяку інерцію, консервативність. І починається якийсь рух, де рухається Бог, через 15-20 років він обростає мохом або такими черепашками, які чіпляються на корабль. Їх треба чистити. Ісус сказав, не вливають вино нове в старі міхи. Це все ми повторюємо вчорашній день ще. Ми задавали питання, чому Христос не вибрав собі в ученики якогось там священника-опортуніста або храмового служителя. Він приніс якби релігію. Справа в тому, що він не приніс собі релігію. І він вибрав людей, далеких від храму, для того, щоб вони проповідували Євангелія Царства по всій землі. І сьогодні ми будемо говорити про лідерство. Лідерство. Але ми не будемо говорити, що лідер має робити то, 10 кроків, чи 20, чи 50, 1000 кроків, як стати лідером. І ти так ніколи туди не дійшов. Ми будемо говорити про суть лідерства або ДНК лідерства. В Ісуса Христа було завдання спасти світ. І Він його спас. Ви знаєте, що світ спасенний? Він впорався з цим завданням. Просто не всі взяли це спасіння, це друге питання. А щоб проповідувати Євангелію Царства і змінити весь світ, він вибрав 12 людей. Він не довіряв це натовпу. Маленька група посвячених людей завжди зробить більше, аніж натовп. Не шукайте натовп. Шукайте людей вашого духа. Людина не твого духа спортить тебе, твою церкву і може розбавити дуже багато речей. Не ганяйтесь за кількістю. Шукайте людей вашого духа. Коли 12 чоловік пішло дивитися обітовану землю, 10 із них почали говорити нехорошу молву про обітовану землю. Бог сказав, що та земля тече молоком і медом, а ті люди почали казати, ні, це неправда. Хоча вони принесли велику лозу виноградну. В них був другий дух. Але в двох людей, Ісуса Навина і Халева, в них був правильний дух. І ці 10 людей зробили так, що все общество народу Божого, що почало бунтувати.
Номер один, як лідер, в тебе мають бути люди твого духа. Бо каже Мойсей, ти не зможеш нести весь тягар ізраїльського народу. Виберемо 70 чоловік. Це не 10 начальники, не 50-ники, не сотники, не 1000 начальників. Це була окрема когорта 70 відомих людей, на яких Мойсей возложив руки, і на них прийшов дух Мойсея. Пастор допускає помилку, якщо він приймає всіх людей в церкві. Щоб вас було більше. Вас стане більше, а потім стане дуже мало. Або ще інші. Якщо в тебе будуть люди не твого духа. Ісус не прищався натовпом. Він вибрав 12 чоловік. Тому що 12 переконаних людей або меншість переконаних людей в одному дусі зроблять набагато більше, аніж більшість. Слов'янськ захопило від 30 до 50 чоловік. Ви мене почули чи ні? Місто Слов'янськ, Донецької області, захопило від 30 до 50 чоловік. Місто нараховує десь до 200 тисяч. Як 50 чоловік могло захопити таке велике місто? Я питав Демидовича, каже, вони йшли з автоматами, такі адмарозки, яким паралельно, вони постріляли всіх. Другі йшли з бензопилами, валили тополі, перекрили дороги, вирвали в поліції рішотки, забрали зброю, проголосилися. 50 чоловік! Фанатиків, які нічого не боялися. І потім українська армія рік не могла взяти. Ви ще тут чи ні? Хай більшість тебе не прищає. Хай ти не будеш водимим натовпом. Тому що натовп завжди треба годувати. Натовп треба веселити. Йому треба показувати чудеса, хліб і видовище. І все. І дуже часто церкви великі перетворюються в театральне дійство. Ми нікого не хочемо критикувати. Ну дуже часто церкви дуже легко перетворюються в театральне дійство. Я тут чую пастора, деякі думають, ми тобі хоча б таке театральне дійство. Я не знаю, що своїми 22 жебраками зробити. Ні, візьми цих 20 чоловік. Хай Дух Божий буде з тобою і на них. І ти візьмеш Бершик, ти візьмеш Ладижин, ти візьмеш Рівне, ти візьмеш Вараш, ти візьмеш Дермань, ти візьмеш все. Візьмеш Берегово, візьмеш Сваляву. Шибку ти візьмеш, якщо в тебе є дійсно це всередині. Франківськ, Лисець, Мухачево, Україну, столицю. Амен? Алілуя. Дуже часто люди хочуть чудес. І при цьому не хочуть мінятися. Нащо тобі пластик? Люди приходять в церкву, приходять на зібрання, вони хочуть рив. Вони хочуть реального дотику до сили, до помазання, до Бога. Коли прийшли, о! Пластик. Не прийде більше. Не бійтеся проповідувати правду. Не бійтеся проповідувати те, що зараз є в світі. Я в церкві в Києві говорив проповідь про розлучення. І про повторний шлюб. Можливо, ви дивились на ютубі. І після зібрання підходить один Діма.
Перший раз в церкві. Я кажу, ну, обично ми проповідуємо інакше, але ти от таке попав. Каже, чого, все класно. Я думаю, що таке? Він каже, мене жінка кинула. Ця проповідь була для мене. Ти ніколи не знаєш, хто прийшов в твою церкву. Прилизані, прилаковані проповіді нікому не потрібні. Говорить то, в чому сьогодні є проблема в суспільстві. Будь викликом на проблеми. Розумієте, статус в церкві. Ми хороші, ми пушисті, у нас нема проблем. Але ця проблема постукала сьогодні до нас. І як церква буде це рішати, залежить, вона буде в минулому чи вона буде в майбутньому. Я заказав спеціальну книжку «Брак, розвод і повторний брак» в Біблії. Вона була написана, Джей Адамс, вона була написана ще десь в 80-х роках. Так, 1980-й рік. Це спеціально для пасторів. Треба її прочитати, а потім ми будемо обговорювати, як нам виробити правильну концепцію до цього болючого питання. Розумієте? Тому що нікуди від цього питання ми не дінемося. Ти каже, ага, розлучилися винувати, він і вона. Юра Рабин забув закрити машину, або не поставив на платну стоянку і її вкрали. Значить, садимо злочинця, який вкрав машину, і Юру. Чому? А вони двоє винуваті. Абсурд, правда, я розумію? Абсурд. Що роблять п'ятдесятницька баптистська традиція? Ага, якщо це сталося щось, геть! В нас нема розлучення, в нас нема розведення. З партії виключити. Брехня, ви розумієте? І це не по Біблії, абсолютно не по Біблії. Я піднімаю це питання, не боюсь і не замовчую. Розумієте? Тому що це насущне питання, яке треба розв'язувати. Я пішов в книжну полицю за цією книжкою, а вона каже, ну каже, от раніше ці книжки не були популярні, а тепер всі розплачують. Я кажу, чого? Каже, тому що клюнуло. Прийшов час. Чи є розведена людина людиною другого сорту? Чи вона прокажена? Чи вона ставром на воду? Серйозне питання. Серйозні речі, на які треба дати відповідь. І не заховайся. Ми статус козмовимо. В нас цих людей нема і не було. Брехня. Брехня. Вертаємося до лідерства. Коли Ісус Христос сказав одну річ, читаємо Івана 6, 66 і 67. Ми в цифри не віримо. І з того часу відпали багато хто з учнів Його. І зібралася церковна рада і сказала, Ісус, ти не прав. Ми втратили людей. Ми втрачаємо людей. Більше так не говори. Більше так не проповідуй. Тому що багато із учнів що зробили? Відпали. І не ходили вже з ним. І сказав Ісус 12-тьом. А ви не хочете відійти? Церковні раді, так? А ви не хочете відійти? Ні. Ні? Не пішли би ви. Ви знаєте, Христос не панікував. І в нього не було нервного тіка на очах. Паніка! Всі уходять. Що робити? Проповідуй то, до чого ти покликаний. Це справжній лідер. Менеджер шукає послідовників. Лідер веде туди, куди треба. Ісус був готовий іти далі сам. Рішучість? А якщо б ці 12 теж відійшли?
реакція Петра. Ми докопуємося до дуже важливої істини. Петро каже, ти маєш слова життя. Що це значить? Це значить, що наше життя в твоїй присутності набуває змісту. Ми ловили рибу. Ми були успішні рибаки. Годували свої сім'ї, своїх дітей і давали тим, кому треба. Я був хорошим митником Матвеєм, був хорошим бухгалтером, був хорошим ким? Податківцем. У мене все було класно. Сини Громові сказали, ми класно громили римлян. Ми добре робили засідки. На все було класно. Але наше життя не мало змісту. Ну куди нам іти? Вертатися вп'ять, ловити просто рибу? Ні. Ти даєш нашому життю зміст. А тепер послухай, лідер, послухай, що я тобі скажу. Лідер дає своїм послідовникам значущість. Якщо люди, які є біля тебе, не відчувають значущості, ти не лідер. Я говорю про ДНК лідерства. Люди в присутності лідера отримають значення і зміст своєму життю. Люди будуть слідувати за тобою, коли вони отримають значущість для свого життя. Петро завдяки служінню Ісуса Христа зазнав трансформації. Навіть його ім'я було змінене з Симона на Петро. Це говорить про зміну характеру. Якщо люди, які крім тебе, не міняються, геть. Це не твої послідовники, це присоски. Це п'явки. Якби п'явка довго не була присосана до твого організму, вона не зміниться, вона буде просто пити кров. Я серйозні слова сьогодні говорю. Радикальні речі. Тому що лідерство починається там, де закінчується толерантність. Ви зараз до того, що не йде. Петро змінився. І коли йому сказали, ти не хочеш піти? Каже, куди нам піти? Ні. Ти даєш моєму життю значущість, значення. Ти даєш моєму життю зміст. Пастора, у ваших церквах це є ваше покликання. Ви слухайте це і зразу приміняйте для себе. Люди, які є біля мене, люди, які прийшли там, бувші наркомани, алкоголіки, бездомні, багатодітні, розведені, побиті. Вони прийшли в твою церкву, ким вони стали? Чи набуло їхнє життя значущість? Чи набули вони зміст? Петро змінився і пішов змінювати інших. Тому лідерство не починається з людей. Воно починається з тебе. Лідерство починається з тебе. Коли ти зустрічаєшся сам з собою. Якщо тобі потрібні люди, щоб доказати, що ти лідер, то ти не лідер, ти політик. Політичне християнство, яке шукає, каже Ісус, Петро, Павло каже, щоб увлечь, що учеников за собою. Це політика. Це політика. Справжній лідер – це той, хто міняє людей. Справжній лідер – це той, в присутності якого люди змінюються. Їхнє життя набуває зміст, призначення, ціль. Вони готові платити ціну. Сьогодні скажуть так, в церкві ніхто нічого не хоче робити. Знайома фраза? Брехня дьявола. Якщо в церкві ніхто не хоче робити, слабе твоє лідерство.
Це ти розписався в своєму безсиллі. Тому що лідер дає людям такий толчок, що вони готові оставити свій бізнес риболовний і послідувати за Ісусом. Ви розумієте чи ні? Ви тут чи ні? Це торкається? Так. Нормально. Всі люди лідери. Якщо всі лідери, хто буде слідувати? Справа в тому, що лідерство розпочинається з того, як ти думаєш. Ти думаєш як лідер чи як менеджер? Як лідер чи як політик? Як лідер чи я що з того буду мати? Як лідер чи як отримати статус-кво? Христос ніколи не думав, щоб отримати статус-кво. Він йшов просто на образок. Замітили? Він йшов вперед. Він ніколи не вів переговори з книжниками і фарисеями. Ніколи. Він ніколи не йшов з ними на компроміс. Тому що він знав, хто він є. Кожна людина була створена Богом, щоб вести інших. Тому що лідер – це той, хто веде. Навіть якщо за тобою ніхто не слідує, ти можеш бути лідером. Правда, Сергій? Китайська приповість каже, якщо за тобою ніхто не йде, то ти не лідер, ти просто прогулюєшся. Але ця китайська мудрість не є правильна. Тому що можна бути лідером, і за тобою ніхто не слідує. Серйозно? Ти можеш впливати своїми дарами, своїми думками, своїми книжками, своїми проповідями, своїми семінарами. Ми до того дійдемо далі трошки. Лідерство розпочинається із правильної системи твоїх вірувань. А система твоїх вірувань залежить від філософії твого життя. Хто ти всередині? Як ти мислиш? Або я скажу так. То, як ти з собою розмовляєш, то ти і є насправді. Ви з собою говорите чи ні? Кожен день. Деколи. Деколи. Це не шизофренія. Кожен день ми говоримо з собою, чи нашою совістю, правда? І от цей діалог говорить, хто ти є. Це твоя філософія, це твоя система. Послухайте, пастор Микола вчора говорив, що ми продукт Радянського Союзу. Ви просто собі не уявляєте, який ви продукт Радянського Союзу. Скажеш, ми віруючи, з дитинства читали Біблію. Ти просто не уявляєш, який ти штамп Радянського Союзу. І того мислення, яке було тоді. І того відношення, яке було тоді. До людей. І того суду, критики, який був тоді. І тої системи маніпуляції, диктаторства, який був тоді. Ти просто не знаєш, який ти штамп. Це видно, знаєте, коли ви поїдете в Америку. Коли поїдете в Африку, коли поїдете в іншу країну, ти можеш подивитися штамбока. Штамбока. А якщо ти кажеш питання розуму, якщо всі лідери, хто буде слідувати, то це говорить про твою філософію життя. Що не всі можуть бути лідерами. Тільки ЦК КПСС. Тільки Політбюро. Остальним не можна. Це штамп в твоїх мозках. Система твоїх вірувань
тримає тебе в'яне. І ти з неї ніколи не вилізеш, поки не поміняєш своє мислення. Справжнє лідерство – це знайти самого себе або зустрітися з собою. Це розуміння того, хто ти є. Звідси бере початок лідерства. Перш ніж когось вести, познайомся з собою. Мойсей мав 80 років. Був найманим працівником свого тестя, пас вівці. І він не знав, хто він. Якщо б ви запитали, Мойсей, ти хто? Там, в пустині. Ти хто, Мойсей? Пастух? Що іще? Приймак. Приймак. Втікач. Чоловік. Хто такий Мойсей в пустині, йому 80 років? Він не знає, хто він. Неудачник. Хотів захистити свій народ, не вийшло. 40 років людина в небитті. І тут з'являється Бог в кущі, щоб познайомити Мойсея з Мойсеєм. І Бог йому сказав, ти лідер 3 мільйонів людей. Я? Лідер 3 мільйонів людей? Я пастух, я їм бринзу. Ні, ти автор 4 чи 5 перших книг Біблії. Я? Автор! Ви знаєте, чому Бог почав говорити з ним в пустині? Щоб він не мав на кого подивитися. Як він там оглядався? Це кому? Це тобі, це тобі. Там, біля горящого куща, Мойсей познайомився з собою. Він познайомився зі своїм даром. Тому що ти не можеш служити людям просто як людина. Ти станеш чоловіком-угодником. Ну коли ти служиш людям даром, який Бог заклав всередині з тебе, це є справжнє лідерство. Тому знайти свій дар, це означає знайти себе як лідера. Поки ти не знаєш свій дар, ти не можеш нікого вести. ДНК лідерства. Суть лідерства. Ви задумуєтеся над собою? Над своєю церквою? Над тим, що ви робите? Чи над тим, що ви не робите? Дуже цікаво, правда? Коли ти зустрічаєшся з собою, тобі може стати страшно. Страшно. Тобі може захватити дух. Ти думаєш, що ти пастух? Ти думаєш, що ти менеджер? Ти думаєш, що ти начальник в тюрмі? Але справжній ти – це прем'єр-міністр Єгипту. Це про кого? Про Йосипа. Йосип себе ідентифікував з улюбленим сином батька. Пасе вівці. Такий пасов між батьком і дітьми старшими. Переговори веде. Да? Потім в домі Патіфара він менеджер, класний менеджер. Да? В тюрмі він начальник тюрми, в тому все біда. Але справжнє його призначення було бути лідером Єгипту. Ти до кінця не знаєш, хто ти є. Відкрий свій потенціал. Відкрий, хто ти в Бозі. І не ганьби Бога своєю скромністю. Ложною скромністю. Справжнє смирення
це бути там, де Бог тебе покликав. Гедеон ховається в ямі. І тут приходить творець і каже йому: «Hello!» А далі яке було слово? Муж сильний. Він боїться, він в ямі, він ховається. Приходить ангел і каже: «Привіт, муж сильний!» Амінь. Ти кому? Ти до кого? Це що? Тобі, це тобі, це тобі. Людина бачить себе по одному, а Бог бачить її по-інакшому. Амінь. А люди бачать тебе як? По-третє. А тепер, в що ти повіриш, тим ти й будеш. Тому я сказав, система твоїх вірувань, твоя культура определяє твоє лідерство. Ти дійсно ведеш, чи ти просто менеджер? Або просто, ну просто не знаєш, хто ти ще є. І просто перебиваєшся. Гедеон народився в неправильній сім'ї, в неправильній родині. Він каже: «Ми немічні». Бог каже: «Ні, ти могутній воїн». Він каже: «Серйозно? Давай перевірю». Розстилає руно, роса, два рази. Точно! Точно! Лідерство розпочинається з розуміння, хто ти. Коли Гедеон зрозумів, що він лідер, що він був сильний, він став лідером. Поки він цього не розумів, він де був? В ямі. Ховався. Боявся, лякався. Дух живого Бога в тобі? Ти нове творення? Ну зараз, та рівно, ти не знаєш. Та ти не знаєш мою церкву. Та ти не знаєш, що таке Ладижин. Ти не знаєш, що таке Бережин. Ти не знаєш, що таке Київ. Ти не знаєш, що таке Україна. Послухайте. Мойсей, Гедеон, Йосиф. Вони були в ліпшій позиції, чим ти. Гірші. Але в них Бог заклав дар, яким вони мали служити націям, народам. Знайди дар, який Бог заклав всередині тебе. Якщо в тебе дара нема, хендехох. Тому що тобі твоя позиція не поможе. Позиція і лідерство — це дві великі речі. Знаєш, якщо я моряч попробував, другий раз я до нього не йду. Я кажу: «Ні, я тебе попитав на Закарпатті, каже. Я поняв, що ти пластик, другий раз тебе не запрошую». Людям треба реальну людину, правда? Тому знати, хто ти по-справжньому, хто ти, просто скинь шкаралупу, роздінься перед Богом, стань реальним і служи тим даром, який Бог заклав всередині тебе. І ти можеш послужити людям саме в цій області, саме в цій сфері. Амен? Все, все, закінчу, я вже не можу. Вже треба бігати чи щось. Потім почнеш бігати, так? Будеш бігати. Хочеш, щоб поперекидав. Але, люди, енергія приходить, сила. Ми вечором будемо говорити. Чому Єлісей зробив два рази більше чудес і помер від хвороби, а Ілія вознісся на небо? Єлісей міг теж туди полетіти ракетою. Його кості лежали в ямі. Чи мають кості віру? Ні. Труп несуть, і тут сепар наступають, кидають його в ту яму, так? Він воскрешав. Два трупа. Один вже кості білі, а другий свіжий. Вони дотикаються, і що? Свіжий оживає. Свіжий оживає. А чого Єлісей не воскрес? Два. Ти розумієте? Ви ніколи так не думали, правда? Я теж. Чому Єлісей не воскрес? Чому той воскрес? Той мертвий, той мертвий. Ти кажеш, то вже діла закінчилися, і того закінчилися, вже похоронили того. От вам і святі є мощі. Все, отворяйся.
приложилися. Мертва кістка, мертвий череп, а в ньому знаходиться сила. Ремінь Павла чи Петра, так? Не живий, немає ні інтелекта, ні розуму, ні духа, ні віри. А сила є! А сила є, хочеться вірити. Треба навчитися правильно використовувати силу. Правильно прикладати ремінь. Пам'ятаю старі п'ятдесятницькі зібрання. Я пам'ятаю. Ківерці! Біля Луцька. А Валі немає, не приїхали? Ні. А, от ви. Слава Богу. Анатолій, радий тебе бачити. Ми в Непалі жили в одній кімнаті, разом з ним. Майже. То ви з Непалу? Ми з Непалу, так. Ми з Поднебесна. Ми спустили звідти, ходили по горах. Дуже хороше. Я радий був цьому товаристу. Супер. Прекрасно. Слава Богу. Фух. Чому про Непал почали? Ківерці. Ківерці. Так, ви мені допомагаєте, бо можемо полетіти. Люди моляться на інших мовах, так? Шум стоїть. Гуде. І основне, що я розумів в ті часи, як мене вчили, це прийти в цей стан екстазу, розумієш? Коли руки торгуються, тебе 220, як 220? Під... 380. Так, тебе... Алегрія. Класно було зібрано. Ні, треба, щоб хтось почав пророкувати. Потім пророчество. Зміненим голосом. Дух сіли небо. І прийшов один екстрасенс. Я не пам'ятаю, чи я його привів, чи він сам туди прийшов. Вже стає весело, правда? Він потім мені каже, ти знаєш? Така колосальна енергетика, така колосальна сила тут в цих людей, але вони не знають, що з нею робити. Він був прав. Пройшло 30 років, я ці слова запам'ятав. Потім ми навчились управляти іншими мовами. І те, що я говорив вчора і сьогодні трошки, так, ми молимося на інших мовах, наш дух будується, так? Ми з води створені. Словом Божим і водою. І от коли молимося на інших мовах, наша вода, наш організм приймає ту структуру, яку треба. Ми очищаємося, розумієте? Ти хочеш сказати людині, ти хочеш бути чистим, молись на інших мовах, я це вже говорив, так? Тобто, розумієте, ми навчилися користуватися язиками, управляти. І коли молюся на язиках, я не просто тарабаню, як хтось каже, розумієте? А я розумію, що я молюся, я розумію, що мій дух молиться, я в дусі будуюся, розумієте, помазання приходить з розуму в мозок, з мозка в організм, в тіло, розумієте, і там йдуть ці процеси, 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 обновленням, як написано, духом розуму вашого. Розумієш, іде процес, і ти змінюєшся. Тепер, коли приходить сила або помазання на уздоровлення, треба навчитися цим також користуватися. Єлісей зробив в два рази більше чудес, але захворів і помер. Тому що не зміг направити силу правильному, правильному руслу. Сила може бути, і ти можеш померти. Сила, вода кипить, хто перший залізе, той получає. Розумієте? Принципи. На грані фантастики, правда? Це б'є по релігійному духу трошки. Чи вже всі контужені? Треба мощним бути спочатку. Потім мощним церкву. Павло досягнув такого духовного стану, що він каже, хочу бути там, і можу бути там, і краще, але ради вас я останусь. Павло вибирав, йому помирати чи ні? Ви ще тут чи ні? Ще не там. Ще не там? Ну Павло вибирав, він каже, а я не знаю, що вибрати.
Він каже, я не знаю, що вибрати. Він не був фаталістом. Це класно, коли в тебе є вибір, правда? Кожна людина є лідером. А якщо всі лідери, то хто за ким буде йти? Якщо розібрати машину, Ігор Навальний, скільки є запчастин в машині? От все, до гвинтика. Ну там є двигун, так, колеса є, кузов. 4,5 тисячі. Ну двигун теж складається. А двигун складається з деталей? 4,5 тисячі. 4 тисячі. Я чув, що 40 тисяч. 40 тисяч. Гвинтики, друти, скло і так далі. 40 тисяч, так? А скажіть, будь ласка, яка деталь в машині найважливіша? Яка? Двигун? Колеса. Колеса? Хто ще скаже? Ну давайте ви. Хто сказав двигун? Двигун. Я сказав. Окей. Не почекайте. Юра сказав колеса. Ходова – це амортизатори, то що... Ходова, да, ще. Що ще важливо? Хто? Крісло. Акумулятор. Акумулятор. Хто сказав акумулятор? Пастор Микола. Що ще важливе? Ключ. Ключ. Стартер. Паливо. Руль. Паливо. Коробка передач. Стеклочистителі. Що ви сказали? Тормоза. Тормоза. Шофер. Бентекс. Ви знаєте, кожен із вас говорив із свого досвіду, що в нього летіло в машині, і ще не мочився. Миколи Бендекс летів, тому він це сказав, я згадую цю річ. Той, хто говорив за колеса, в нього колеса пробивало. Но, з другої сторони, кожен, хто назвав, оприділив свій тип лідерства. Ага. Ви розумієте, так? Той, хто сказав колеса, він розуміє, що треба їхати, стояти не можна, треба рухатись. Той, хто сказав двигун, розуміє, що якщо нема двигуна, це нікуди. Той, хто сказав батарея, акумулятор, той каже, має бути сила в церкві. Той, хто сказав руль, той хоче керувати. Хто сказав ключ, хоче заводити. А хто сказав ключ, хоче заводити. Сидіння. Ти шукає позиції. Правда? Коротше, а той, хто сказав, що має махатися, це чисто має бути. Знаєте, коли... Коротше, ми себе спалили, ви замітили? Незамітно ми себе спалили. Так, машина може коштувати 100 тисяч баксів. Доларів. І там, припустимо, є двигун, тут ми всі розбираємося, так? І є акумулятор. Акумулятор скільки коштує? $100. Ми в доларах все говоримо. $100, раз. $100, два. Якщо що? Якщо здаєш старий дешевше. Коротше, в середньому 100 баксів акумулятор, так? І що він? Три що? Раз, два, три. Все, продано. 110, молодець. А скільки коштує клема від акумулятора до свічі? Такого нема. Ну, правильно, куди воно? $10. Ну, що йде? Від акумулятора що йде? Клема. Куда? На кузов, на масу. Плюс і мінус. Там дві клеми. А друга клема куди? На старті. На старті. От. Той кабель, що йде на старті, скільки коштує? $10. Юра, не бігай ще. Енергія пре, я бачу. Будеш валятися. $10. Менше. Ні. Машина стоїть 100 тисяч. Машина коштує 100 тисяч. Він продає. Він каже, все знає, так.
Тепер дивіться, я пам'ятаю одного разу, я їхав з Мукачево в Вінницю хрестити людей. Ми там церкву починали колись. А, ж Бора, помніть. Ми починали, да. І продовжували. Три роки. Це було цікаве. Пригода. Місяць там жили. Місяць жили? З наркоманом. Прикиньте. А слідуючий план мав буде Одеса, а третій Стамбул. Це були мої маршрути. Ну це ще, ну, життя ще є. Все може бути. Колеса. Ключ. І я виїхав з Мукачева, приїхав в Нижні Ворота, і була осінь. Я дивлюся, падає перша сніжинка, так? Я з неї задивився на сніжинку. Думаю, о, сніг перший, так цікаво. Взагалі, коли ти бачиш, як падає перший сніг, ти ще молодий. Коли вже не бачиш, прийшла старість. І я задивився на перші сніжинки, і дивлюся, отака й камінь перед машиною. Згори скотився. І я всю машину хуп, проїхав. І він так піді мною приїхав. І машина будинка. І така тишина. А сніжинка падає. Я молодой. Іван, ти пам'ятаєш, що ви? Ти зразу перше слово думаєш, сатана. Я не знаю, це вже були мобільні телефони чи не було? Були. Здається, вже було. У мене був такий телефон, як граната. Здорово. Він там Мукачев, він все ще збирає. Я відкрив капот, знаєте, от, відкриваєш капот і дивишся. А чекаєш откровення свише. Починаю капоти. Що міг зробити камінь під машиною, щоб машина не заводиться? Я щось там пробував. Та я подзвонив. Думаю, вертаємося назад, сідаю на поїзд, буду їхати, тому що діло Боже, не можна відмінити. Але там за Нижніми Воротами були якісь дядьки, в яких була якась там майстерня. Коротше, вони кажуть, ой, то заїхав туди, кажуть, ой, то велика біда там, чи велика проблема. І там один дядько якийсь такий, прикурений, пропитий, знаєте, з довгим носом, червоним. Там щось почав раз, хлоп, каже, завелася. Клема відлетіла, один такий сорочок маленький. Що важливо в машині? Все. Та він не це, він є... Що був ангел? Він є складовою частиною машини. Посильною. Дивіш, кожен лідер в своїй сфері. А тепер получай відкриття. Кожен лідер в своїй області. Ти можеш служити найефективніше там і в тому місці, де Бог тебе поставив, і дари, які він тобі дав. Це велике відкриття про лідерство. Тому кожен є лідер на своєму місці. Кожен є лідер в своїй сфері. Хто найважливіший в організації? Менеджер? Да. Бос? Да. Чи секретарка? Чи прибиральниця? Чи той, хто має ключі від офісу? Чи сторож? Розумієте, маленький кабель може зупинити машину за 100 тисяч баксів. І вивезти її з ладу, і всю машину. Сила в акумуляторі. Але якщо немає кабеля, то вона там остається. Те, що ми з вами тільки що говорили, це є концепція Божого лідерства. Так просто. Ми переносимо на область своєї церкви.
чи своєї організації, чи своєї діяльності, чи свого бізнесу. Хто так найважливіший в твоєму бізнесі? Так ти розумієш, так? Всі. І ти можеш ефективно служити тільки тим, що Бог заклав тебе. Дар. Дар, який є всередині. Знай свій дар. Тому зрозуміти свій дар – це означає зустрітися з собою. Якщо ти відкрив свою цінність, твоя цінність зростає в рази. Якщо ти знаєш, хто ти, твоя цінність збільшується. Якщо ти не знаєш, хто ти, тобою нехтують. Алілуя. Ви бачите, команда. Тобою нехтують. Я проповідував в Ромі дуже серйозну тему. В Берегу я задав питання. Який народ більше ціниться? Роми чи мадяри? Всі сказали, мадяри. Я запитав, мадяри чи німці? Мені сказали, німці. Німці чи американці? Зразу сказали американці. Тобто роми знають ціну. Знають ціну конкретно. Не в плані цінності людини, розумієте, ми всі однакові. А в плані цінності як суспільства, як нації, як держави. А я кажу, чому? Хто встановив цей ринок? Тепер послухайте, нація, яка відкрила свій потенціал, нація, яка відкрила свої дари, автоматично піднімається в рейтингу цінності. А Україна? Розумієте? Або якась країна в Африці? По чому ми знаємо корейців? Samsung? Кія, Хюндай, LG Electronics, Samsung – це телефон, Samsung – це холодильник, Samsung – це пилисмоктач, Samsung – це телевізор, мікрохвильова піч, блендер, все. Хюндай – це не тільки машини, це поїзда. Це кораблі! Хундай вже є, так? Самсунг є, я не знаю. Kia Motors, розумієте? Тобто ми знаємо цінність нації по тому, що вона виробляє, по її дарах. Точно так само і в нас. Ти можеш підняти свою цінність, коли ти знаєш, хто ти. Поки ти не знаєш, хто ти собою не цінуєш, і тобою не цінують, і тобою не втують. Лідерство починається з зустрічі з самим собою. І деколи Бог зробить в твоєму житті так, щоб ти дійсно зустрівся з собою. Пишемо, що треба закінчувати. Пишу. Нічого не відбувається без лідерства. Нічого не відбувається без лідерства. Все, що відбувається, відбувається завдяки лідерству або його відсутності. Це незаперечний факт. Нічого не міняється без лідерства. Нічого не міняється без лідерства. Зараз в Вірменії вибрали Пашиняна прем'єр-міністром або керівником. За два тижні помінялось дуже багато. Країна вся помінялася. Там відбулася революція недавно. Така. Швидка, без проблем. Нічого не міняється без лідерства. Україна не міняється, або міняється так, як вона міняється, тому що таке лідерство. І це не то, що, мов, скажи, що ти зробив в цій країні, а країна для тебе. Я говорю взагалі лідерство.
Нічого не розвивається без лідерства. Нічого не вдосконалюється без лідерства. Стів Джобс. Айфон. Якщо ви читали книжку чи бачили фільм, ви можете зрозуміти, як він вдосконалював своє яблуко. Нічого не коректується без лідерства. Нічого не досягається без лідерства. І нічого не має успіху без лідерства. А тепер прийми це на себе, як пастор. Тепер ти розумієш, яка півособа важлива в церкві. Тепер ви розумієте, яким важливим є лідерство. Дуже часто релігійні люди не є ефективними. Тому що вони надіються, що Бог все робить замість них. Бог поміняє, Бог розвине, Бог досконалить, Бог скористує, Бог досягне. Нічого подібного. Бог завжди робить через людей. Механізм Божої відповіді завжди через людей. Він спас людей як? Через Христа. Він не спас їх просто так. Ми співаємо таку пісню. Я твої руки, Господь, я твої ноги, Господь, голосом буду твоїм, щоб царство твоє прийшло. Ви розумієте? Відповідальність на нас. Навіть якщо церква молиться, щоб щось сталося, то хтось прийде, принесе гроші. Через когось це прийде, правда? Через ангела це прийде. Або через якихось людей прийде. Або хтось покається, прийде і принесе. Молитва без дії не забезпечить повного успіху. Взагалі, молитва – це інструмент. Якщо ваші молитвені зібрання перетворилися просто в зібрання, пора їх закривати. То правда. А краще поміняти фокус. Тому що, розумієте, от такий набожний молитовник, який став просто носієм релігійного духа. Або критики. Церква не молиться, ніхто не молиться, тільки нас тут троє. Чи 28 панфіловців. Ми спасаємо Москву, ми стаємо на рубежах. Знаєш, якщо в молитовному служінні появився дух критики, це вже не є молитовне служіння. Ви розумієте мене чи ні? Розумієте, так? Тобто, ми говоримо про те, що молитва – це інструмент. Інструмент чого? Розуміти Бога. Розуміти Бога. А друге, Бог, як мені діяти? Давид молився, щоб знати, як наступати на філістимлян. Чи в лісі мати засідку, чи без лісу, чи зайти в тил. Розумієте? Тобто молитва – це як інструкція, як діяти. Ви розумієте? Ніколи не зробіть з молитви ідола. Із церкви не зробіть ідола. Із прославлення не зробіть ідола. Тому що це все інструменти. Тільки ви зробите це ідолом, ви стаєте релігійними фанатиками. Це парадокс, про який ми вчора говорили. На Хуштан прийшлося спалити. Тому що йому почали поклонятися. А на Хуштан був покликаний уздоровити людей, яких кусила гадюка в пустині. Церква не ради церкви. Церква, призначення церкви, помогти людям не померти, яких кусив диявол. А коли церква стала не хуштаном, її треба спалити. От дуже часто там, де я проповідую, церкви горять. То правда. Будівлі. Понеділок. Тут ні в кого нема своєї будівлі. Може, орієнтовано згоріти. У нас в Києві чуть не згорів офіс. Утішити. На вечірній молитві. Я виходжу, кажу, що там диму? А Льоша каже, офіс згорів. Я кажу, ти що ти шутиш? Кажу, серйозно. Приходжу точно. Вагон.
причина духовна, як завжди. Лідерство починається там, де закінчується толерантність. Не вмію свистіти. Та я й так тримався. Те, до чого ти толерантний, ти ніколи не поміняєш. Амінь! 100%. Ох так. Чим вищий рівень толерантності, тим менший рівень лідерства. Зайдіть в Google, вбийте слово «толерантність», знайдіть Вікіпедію і прочитайте значення цього слова. Дипломат, толерантна людина, ну зараз ви зрозумієте, що це таке. Зазвичай лідерами є люди, які вміють гніватися. Ще раз? Зазвичай лідерами є ті люди, які вміють гніватися. Аллилуйя! Єс! Я кого-то звільнив? Так. Я можу. Все нормально. Все окей. Все нормально. Подивіться в Біблію, ви побачите це. Знаєте, релігія перетворила пастора в ганчірку, об які члени ноги витирають. Це дух релігії. Дух компромісу. Це не є лідерство. Толерантність – це не лідерство. Я добрий до тебе, знаєте, той анекдот. Ти права. Там якийсь там тачку повір. Хто знає цей анекдот? Знаєте? Хороший анекдот. Що там? До Равіна прийшла сімейна пара. До Равіна прийшла? Що? Прийшла сімейна пара до Равіна, і жінка жалується на чоловіка, каже, він такий сидів. Він каже, ти права. Чоловік каже, та ні, вона отака сяка. Він каже, ти правий. Вони кажуть, та як же ж так? Кажу, ти... А Равіна жінка каже, слухай, ти сказав, їй права, і йому сказав права. Да. Він каже, і ти права. Да. А Равіна жінка каже, ти сказав, вона права, і він прав, а він їй каже, і ти права. Оце толерантність. Там ще був такий сам анекдот, тільки про тачку. Такий сам, похоже. Зазвичай лідери – це люди, які вміють гніватися. Гнів людський не творить правди Божої, гнівайтесь, але не грішіть, хай сонце не зайде в гніві вашому. Послухай, ти не можеш бути лідером, якщо ти не вмієш гніватися. Хай приходить гнівливе слово, да? Є злість, а є гнів. Ви знаєте, що Бог гнівається? Але не вічно. Якщо ти вічно гнівливий, просто, знаєте, я не говорю про просто вибухонебезпечну людину. Не кивай мене, так, Закарпаття. Не трогай мене, тому що в мене в гранаті вже чеку зняли. І зразу бомбоне, вибух буде. Не про таких гнів говориться. Не людину, яка ходить в гніві постійно. От, гнівлива така, розумієте, от, немає настрою, немає... Бурчить. Як не лає, то бурчить. Подивіться в Біблію. Мойсей гнівався? Да. Давид гнівався? Ви думаєте, Мойсей один раз гнівався? Та ви що? Але один раз не гнівався. Ви що? Він гнівався на єгиптянина. Скажіть, будь ласка, яку там, звідки треба було взяти енергію або силу, щоб голими руками вбити чоловіка, закопати в пісок? Ви попробували таке? Правда? Це ж кров голову вдарила. А коли він з пересердя кинув? Що?
Скрижалі. Це що було? Що це було? Толерантність? Це були психи? Це було лідерство? Правильно мене зрозуміти. Проти чого боровся Мойсей? Бо з чим він не був толерантним? Зі злопоклонством єврейського народу, ізраїльського народу пустити. Це настільки його позмутило, що він навіть з пересердя просто випустив камені скрижали. Якщо б ти прийшов поставити, та ладно, там, Арон, чи то ви тут не чутили, поки мене не було. Але він взяв, підійшов до того бика, взяв його за рог, згорнув його. Роздерлив. Стер порошок. Бо він каже, на, пий, зроби він причастя. І вони потім блювали. І це йому було 90 років. І вони потім блювали, розумієте? Тому що, попробуйте стерти золото в порошок, воно плавиться. Но Мойсей вчився в жреців єгипетських, він знав, як з золота зробити порошок і рвотний засіб. І там біля потоку Кедрона вони пили і блювали. Уявили собі картину? Добре, зрозуміло. Він хотів, щоб вони виблювали ідолів. Щоб вони нарешті виблювали Єгипет. Щоб він Єгипет вийшов із них. Що це таке? Це ноль толерантності. От про який гнів я говорю. А потім Бог вбив. Він каже, хто Господь ко мені, і потім пошмав. Припасивне час свого. Гнів є один із секретів лідерства. Якщо тобі паралельно, що люди йдуть в ад, ти їх не будеш спасати. Правда? Ти толерантний до них. Толерантну людину нічого не трогає. Їй подобається статус-кво. Так є, так і добре. Ну коли ти кажеш, з мене досить, мене достало. Саме тоді народжуються лідери. Якщо ти такого не казав, ти не лідер. Ти лідер, але ти ще, тобі ще треба стати лідером. Тому що потенціал лідерства є в кожній людині. Ти ще не тріснув, як горіх, знаєте? Тому що в горіхові є лідер, так? Тобто майбутній горіх, дерево. В горіхові є дерево. Але треба, щоб воно луснуло. Коли воно посаджено в землю, коли тепло прийшло і вологість, він тріскає. І ви знаєте, що рослина може підняти асфальт. Трава. Той лідер, який проснувся, піднімає асфальт. Якщо ти починаєш звільняти потенціал лідерства, ти скажеш, то тут супа бетон закатить. Нічого подібного. В тебе є сила лідерства. В тебе є енергія, яка може підняти бетон. Яка може пройти через асфальт. Просто відкрийся в собі. Це приходить до дітку і каже, хватить мені сидіти в шкаралупі. Мені досить. Коли ти це сказав, проснувся лідер. Ти казав би зараз так в своєму житті? Може, не усвідомлено, але твоя дія була така. Знаєте, коли в 84-му році я бачив ромів в Закарпатті, в мене щось тут піднімалося. В мене завжди щось тут піднімалося. Завжди щось піднімалося, розумієте? Тобто, я розумів, що не можна так жити. От тоді проявився лідер. І коли він проявився, вже немає значення. Радянський Союз, міліція, баптисти, п'ятидесятники, свідки Єгови. Немає значення. Немає ніж де жити. Гастродуоденіт. Виразка 12 палої книжки, кишки. Ти бачиш 59 кілограм, 58. Немає значення. Приїжджає твій тато і каже, ти тут помреш. Немає значення. В тебе проснувся лідер. Все. Тому що ти сказав, хватить. Хватить. Згадай початок свого пасторства. Це фактично ти сказав, хватить, я йду. Хватить, я йду.
Райнер Гелвак, естонець. Його дістало, що кругом було сміття. І він кинув клич: «Очистимо нашу землю від сміття». Це було в Естонії буквально декілька років тому назад. Спершу мало хто відгукнувся. Але він пройшов цей період. Бувало так, що він дзвонить в офіс і каже: «А хто ще зі мною виїхав складати карту, де є звалище?» Йому відповідають: «Крім вас нікого». А він думав, що це нікому не треба. Що це тільки його достало. Але через деякий період часу 50 тисяч людей прийняли участь в цій акції. Кожний 27-й житель Естонії. І вони зібрали 10 тисяч тонн сміття. Держава не приймала в цьому участі. І тепер вони працюють над тими самими проектами в інших країнах. Ти можеш їхати і казати: «Сміття тут, сміття тут, сміття тут». Якщо це тебе возмущає, стань лідером по очищенню. Так народжується лідер. Лідер – це той, який розгнівався на сміття. Той, який сказав: «Все, більше цього не буде. Я беру клич». Це лідерство. Толерантність – це кладовище, або, як кажуть на Волині, могилки для лідера. Я повторюю ще раз. Толерантність – це кладовище, або могилки для лідерства. Якщо ти став толерантним, ти перестав бути лідером. Толерантний до гріха. Толерантний до чого? До безразліччя, то просто сам без толерантність. Все, толерантність. Толерантність до беззаконня, толерантність до сміття, толерантність до матів, толерантність до всього, що є, все. Це не лідерство. Статус-кво. Знаєте, один із основних понять ідеологічних Євросоюзу – це толерантність. Це вбивство лідерства. Система Антихриста, до якої потім прийдуть до повної, так сказати, диктатури, спочатку це толерантність. Не потрібно плутати менеджера і лідера. Менеджер не може бути лідером. Лідер може бути менеджером. Менеджер підтримує речі. Лідер міняє все. Менеджер слідує за правилом. Лідер створює правила. Розумієте різницю? Менеджер тримає традиції. Лідер ламає традиції. Менеджер думає, скільки це буде коштувати. Лідер каже: «Давай це зробимо». Лідер Ісус каже: «Давай наготуємо». А хто там прийшов? Пилип, так? Чи Нафанаїл? Чи хто? Андрій? А вони зразу скільки урували? На 200 динарів не хватить. От, послухай, ти можеш зробити зараз сам собі тест. Хтось тобі каже: «Давайте зробимо». Ти кажеш: «Це неможливо, тому що це коштує стільки, у нас грошей в церкві немає». Зразу видно, хто лідер, а хто менеджер. Я вам скажу чесно, я коли щось роблю, ніколи не рахую наперед, скільки це коштує. Мені кажуть: «Який у нас бюджет?» Макс це каже, там, другий каже, все, другий. Який у нас бюджет? Це питання вводить мене в ступор. У нас нема бюджету взагалі. Коли в Букачеві Бог сказав будувати цей християнський культурний центр,
В нас було 80 чоловік, членів церкви, вкупі разом з ромами. Найбідніша церква в місті. Ми взяли найжирніший кусок землі. І тримали. Правда? Тримали. Міськвиконком каже, забираємо землю через 2 роки, тому що вони нічого не почали. Ми привезли мішок, машину піску, машину щебню. І создали відомість бурного будівництва. Там у густо їх вода мочили суспільно. Пішли в ліс, нарубали грабів. Безплатно. Божа земля, все, що їм направляє. І обгородили. Потім хватило грошей викупити котлован. 3 роки для жаб був рай. Це був вже готовий. Потім вже скільки фундамент, потім в офісну приміщення. Ну, Бог сказав будувати. Амінь. Все. Амінь. Розумієте? Бог сказав. Бог сказав. Лідер каже, давай це зробимо. А менеджер каже, скільки це буде коштувати? Я не сказав, що менеджера не треба. Ну вони тебе як лідера можуть вести в ступор. Бог каже, Гідеон, іди. А потім каже, забагато в тебе людей. І осталось скільки? 300. І все? Спартанці. З горшками. З горшками. І свічками. Менеджер фокусується на тому, щоб робити правильно речі. А лідер задає питання, чи робимо ми правильні речі. Ви розумієте різницю? Менеджер каже, як правильно. А лідер каже, чи правильно. Менеджер всіх построїв, всі йдемо рядами, всі постриглися, раз, два, три в цьому напрямку. А лідер пішов і каже, ви взагалі не туди йдете. Розумієте різницю? Ви можете зустріти церкви, де все правильно. Молитва починається, хор співає, то робить, той проповідує, амінь, розійшлися, благодать Господа Ісуса Христа. Задай цим людям, куди ви йдете. Питання, яке вводить в ступор менеджера, куди ми йдемо. Він не знає. А знаєте, чого він не знає? Тому що він фокусований на тому, на самому процесі. Ви розумієте це чи ні, так? Розумієте? А лідер фокусований на баченні. Дуже часто вони не розуміють. Ти забираєш лідера, все робиться правильно, і все неправильно. Все втратило зміст. Пам'ятаєте перше правило лідерства, так? Це він дає своїм послідовникам значення, зміст. Ми щось робимо, ми кудись йдемо, ми кудись рухаємося. Забираєш лідера – толпа. Толпа. НАТО. Вівці. Організовано. Вівці. Якщо тебе веде менеджер, ти ніколи не виростеш. Катастрофа. Горе, як казала моя покійна мама, ой, моя ж ти доленько. Це на Волині так кажуть, так? Ой, моя ж ти доленько. Менеджер ніколи не зробить тобі розтяжку. А лідер поставить тебе на шпагат. Без підготовки. Якщо твій пастор, менеджер, твоя церква стак, англійське слово. Ні. Якщо в тебе пастор, лідер, то ти в шпагаті, ти розвиваєшся. Але якщо в тебе пастор, менеджер, ти просто застряг, ти в ямі.
якщо у вас якесь служіння в церкві очолює менеджер, воно ніколи не виросте. Ні молодіжне, ні дитяче, ні прославлення. Не виросте. Нам треба менеджера. Але менеджер без лідера не потрібен. Лідер дає менеджеру роботу на руки. Поки не поміняється час і обставини, має з'явитися новий лідер, який зробить оцей заділ, розумієте? Лідер робить оцей заділ на руки, дає менеджеру роботу. І воно робиться, поки час не помінявся, і то, що воно робиться, стає безполезне. Всі розуміють, що це все вчорашній день, це нікому не потрібно. Бавимося в церкву, клуб на церкву, нікому не треба, нікуди не рухаємося, бачення нема, все пропало. Просто давайте будемо молитися. Браті і сестри, ви не молиться, ви людиві. І починають на людей давити. Ти не видавиш нічого. Стань лідером! І 3 мільйони людей підуть за тобою. З чудесами і знаменами. Це легко? Ні. Де коли ти будеш трепетати, знаєте? Мойсей каже, Бог, я розучився говорити. Я вже відвик від того Єгипту, від тих євреїв, від того всього. Пошли когось другого. Але це було його покликання. Це було його покликання, ви розумієте? Ти не можеш уволити лідера. Ти не можеш звільнити лідера. Ну не можеш. Нельсона Манделу посадили в тюрму. Він сидів 25 чи 30 років. І вийшов як президент Південної Африки. Ти не можеш посадити лідера в тюрмі, тому що він в тюрмі буде все рівно лідером нації. Ви розумієте? Дар, який заклав Бог всередині тебе, він не потопає ніким і нічим. Все. Чи пов'язано лідерство з силою? Позиції. Чи лідерство – це талант? Чи лідерство – це навики? Не можна навчитися бути лідером. Не можна. Я можу навчитися на гітарі, я можу брати курси вокала, і я можу так-сяк співати. Але мої диски, мені здається, ніхто не буде купляти. Це так, для душі. Розумієте, так? Хоча хто знає. Ти ж до кінця не знаєш, що всередині тебе. Ти можеш розвинути дар лідерства, який закладений в тебе. От над цим це не працювати. Щоб бути лідером, не треба бути PhD. Не треба бути доктором. Навіть не треба бути бакалавром. Щоб бути лідером, не треба ходити в школу. Навіть початково. І вся освіта – все ерунда. Він сказав, алілуя! Інтелектуальний розвиток і лідерство – це дві великих різниці. Ви знаєте, скільки професорів сидять без роботи? Ви знаєте, скільки наших людей з двойною, тройною, вищою освітою міняють памперси карабінерам в Італії? Придуркам. Вибачте за слово. Ну, не придуркам. Люба, вони не придурки, правда? Вони хворі. Так, ну як це вам думає? Як це так? Ужду! КНУ! Драгоманова! КПУ! Не комуністична партія України, Київський політехнічний університет, так? Чи КПІ? КПІ.
не зробили з людей лідерами. Інтелектуальний розвиток – круто! Я не сказав, що його не треба, але вони не зроблять тебе лідером. Роза Паркс. Активістка громадянських прав. Чорних. Народилася в Алабамі. Стала дуже відома і була нагороджена. Це перша жінка, яка, здається, в Капітолії похоронена. В 1955 році, 1 грудня, вона сиділа в автобусі, а тоді автобус розділявся на дві частини, для чорних і для білих. Була така ленточка, знаєте, стрічка. Чорні сиділи тут, а білі сиділи тут. Ось місця для білих були переповнені. Для чорних були переповнені. Для білих. Шофер встав зі свого крісла, перетягнув цю стрічку далі, де сиділи чорні, і сказав чорним встати і стояти, щоб сіли білі. Оця молода дівчина, Роза Паркс, сказала: я не встану. Я не встану. Той викликав поліцію, її посадили в тюрму. Так почалася боротьба чорношкірих за громадянські права, до якої потім долучився Мартін Лютер Кінг, якого убили. А лідером цього всього була Роза Паркс. Без освіти, без PhD, без бакалавра, без нічого. Вона поміняла всю Америку. Одна тендітна жінка стала лідером, тому що вона сказала: мені досить. Прочитайте цю історію. Там цілий рік чорні ходили пішком по Монтгомері. По 20 кілометрів йшли пішком. Вони об'явили бойкот транспорту. Ці всі компанії вилетіли, збанкрутіли ради одної людини. Ми говоримо про лідерство. Ми говоримо про дар, який Бог заклав. Тому будь лідером. Найдурніша тварина на цій землі, планеті, яку створив Бог, є вівця. Знаєте чому? Тому що в овець нема лідерів. В отарі овець нема лідера. І вівці йдуть за будь-ким. Тому їм треба пастух. Якщо тебе обізвали вівцею, це не комплімент. Слони мають лідера. Вовки мають лідера. Леви мають лідера. Навіть бики мають лідера. Вівці лідера не мають. Вівця найдурніша тварина, тому що вона буде слідувати за будь-ким, тому що в неї немає. Якщо армію овець очолить лев, чи переможуть вони армію левів, яку веде вівця? Цікаво, правда? Якщо армію овець очолить лев, чи переможе ця армія левів, яку веде вівця? Відповідь так. Переможе. Ну вівця ж не може вести. Це гіпотетично. Та левоє. Лідерство визначає якість послідовних.
Лідерство визначає якість послідовників. Хороший лідер із корови може зробити воїна. Христос взяв рибаків, взяв митників, взяв простих людей і зробив їх героями по сьогоднішній день. Добрий лідер може взяти переляканих людей і зробити з них безстрашних. Ви розумієте, як важливо лідерство? Лідерство визначає менталітет послідовників. Люди починають думати так, як лідер. Це велика відповідальність. Лідерство визначає моральність послідовників, їхній дух і їхні моральні цінності. Лідерство визначає поведінку послідовників. Лідерство визначає посвяту послідовників. Нам треба лідерів. В Україні треба лідерів. Церкві в Україні треба хто? Лідери. Хіба не так? Лідерство визначає призначення послідовників. Дуже серйозний термін. Ісус сказав, якщо сліпий веде сліпого, де вони опиняться? Як? Лідерство визначає призначення послідовників. Ви тут ще, браті і сестри, чи ні? Тобто, сліпий лідер куди заведе людей? В яму. Тобто, призначення определяється чим? Лідерством. Лідерство определяє місце призначення послідовників. Андрій Тищенко будує в Першотравенський коледж, де будуть приїжджати викладачі з Америки і давати їм дипломи, які визнаються в цілому світі. Першотравенськ – це таке невеличке шахтарське містечко біля Дніпра. Чому він то будує? Там церкви, я не знаю, 3 чи 4 тисячі, населення 20 тисяч. А він не хоче, щоб всі поїхали в Польщу. Це лідер. Він визначає майбутнє. Він створює учбовий заклад, створює робочі місця. Це лідерство. Розумієте? Лідерство определяє призначення послідовників. Фактично, ти зараз є там, куди тебе хтось привів. Якщо тобі не подобається місце, де ти є зараз, тобі треба змінити лідерство. Коли Христос говорив про лідерство сліпих, Він сказав, що можливо, що особа може бути при відповідальності, при посаді, з титулом, з позицією, з силою, з впливом і залишатися сліпою. Розумієте? Тобто, титул, пастор, позиція – це ж нічого не значить для лідерства. Взагалі, якщо людина не лідер, стає президентом,
тій країні що? Напливу. Яма. Застрягла. Якщо ти думаєш, що позиція зробить тебе лідером, ти жорстоко помиляєшся. Позиція нікого не зробила лідером. Позиція тільки могла відкрити краще лідера. Все. Тому нехай ні сила, ні влада, ні позиція тебе не захоплює. Задай собі питання, якщо ти лідер, або якщо тебе хтось веде, задай питання, куди ми йдемо? Яке наше місце призначення? Можливо, я не хочу йти з тобою до ями. Можливо, нам не по дорозі. Джим Джонс. Проповідник і засновник секти «Храм народів». Його послідовники закінчили життя самогубством в 1978 році в Гаяні. 909 людей випили ціанистий кай і померли. Джим Джонс був лідером, сліпий. І за ним послідувало 1000 людей і попали в ту яму, яку він запав. Лідерство определяє призначення послідовників. Чому так сталося? Тому що вони ніколи не задали Джим Джонсу одне питання. Куди ми йдемо? Яке твоє бачення? Тому що бачення важливіше за лідерство. Люди думають, що лідерство важливе, але бачення важливіше за лідерство. Бачення творить лідера. Коли Мойсей отримав бачення, коли зрозумів, хто він став лідером автоматично. Коли Гідеон зрозумів своє покликання і отримав бачення, він став лідером. Давид став лідером, коли отримав бачення. Ви розумієте, так? Людина без бачення не може бути лідером ніколи. Ісус Христос, Син Божий, найбільший лідер, тому що в нього було найбільше бачення. Амен? Лідер бачить майбутнє краще, аніж теперішнє. Таким чином, лідерство є дуже потужна річ. Є дві істоти, з якими Бог порівнює себе. Це лев і орел. Ми маємо 13? Прошу. Агнец. Ми були в Самані. І нам повезло побачити вживу слона, саме перше. Потім жираф. Потім куча жираф. Зебри, леопарди, гіпопотами. Ви теж вам повезло на Фейсбуку віддати. І нам було дуже цікаво побачити ще льва. І там мій друг Раді Томаш Місус каже: «О, ви так вже багато побачили, я за всі рази, коли сюди приїжджав, ще стільки не бачив. А пастор сидить, він повезло все. Каже, давайте, Боже, пошли нам льва». І от ми вже шпаримо, тому що треба виїхати з Крюгер National Park чим скорше, бо там після 18 не можна затриматися. І дивимося, стоять машини, пробка. Коли під'їжджаємо ближче, на дорозі
лежить лев. І хто підніме його? Як мертве. Просто. Коли так подивишся, подумаєш, що він здох. Машини їдуть, фотографіюють, знімають. Йому паралельно. Чому? Лідер. Тому що він лідер. В нього ментальність лідера. Ой, машина їде. Ой, трактор їде. Ой, ще щось. Ой, слони йдуть. Лев дивиться на слонів, як на сніданок. Хоча слон сильніший за лева. Більший за лева. Кільканадцять разів. Але льви нападають на слонів і їдять. Лев не найрозумніший. Лев не найсильніший. Лев не найбільший. Чим інші тварини в савані. Але він єдиний. Ти не найрозумніший. Ти не найбільший. Ти не найсильніший. Але ти лідер. Ви думаєте, це допомогло нам, правда? Правда? Це допомогло? Алілуя. Лідерство определяється твоєю ментальністю. Як ти дивишся на ситуацію? Ти бачиш слона чи сніданок? Чи обід? Обід. А орел, знаєте, що робить? Коли дує проти нього вітер, він просто піднімає крила. Все. І все, і він піднімається вище. Вітер, буря, ураган не можуть орла притиснути до землі. Навпаки, чим сильніший вітер, тим вище він піднімає. Чим більше їх тиснули, тим більше вони розмножилися. Чим більше на Нельсона Манделу нападали, тим більше він мав вплив і авторитет. Алілуя. Ми маємо на цьому зупинитися. Ми не все пройшли так само, як і вчора. Але неможливо все пройти. Вечором ми будемо говорити про помазання і будемо звільняти помазання. Помазання – це те, що може поміняти тебе. Помазання може зробити тебе інакше. Помазання – дуже важливе. Я вчора говорив про книжку «Форма і віра». Її написав давно. Але і так читаю. Якщо на ялинку почепити іграшки, чи будуть вони її плодами? Коли почепити грона бананів, чи стане вона від цього банановою пальмою? Ні. Плід говорить про природу. Ісус сказав, якщо перебувати в мені, принесете багато плодів. Секрет плодоношення – це всього-навсього перебування в Ісусі Христі. Амен. Придбайте цю книжку, вона вам поможе. Це антирелігійна книжка. Антирелігійний препарат. І ще одна книжка «Світ віри». Це про Авраама. Тоненька. Але важливо. Оскільки Марія повірила, погодилася зі словом ангела, прийняла його, Гавриїл не відібрав їй мову. В той момент, коли Марія сказала ці слова, вона звільнила віру. І, можливо, саме тоді Дух Святий злинув на неї і сталося найбільше чудо в історії людства – втілення Сина Божого. Ви знаєте, коли Христос входив во Вселенную, Він говорив. Читали в Євреї написано?
Син Божий, входячи во Вселенную, тобто в цей світ, він говорить, і там тіло, жертви ти не захотів, а тіло готовлені. Тобто Христос, коли народився, десь через 6 днів почав говорити. Давайте ми встанемо. Підіймемо наші руки. Піднімемо наш голос. Thank you.